І до новин спорту. Молодіжна збірна України з боксу провела тренувальні збори на Буковині. Чернівецьку область для відточування спортивної майстерності обрали не дарма. Саме тут неодноразово бувала й доросла збірна, представники якої ставали чемпіоном Олімпійських ігор. Завдяки чому юні боксери планують здобувати нові перемоги, дізнавався Іван Сірецький. На навчально-тренувальні збори до комплексу «Сонячна долина» приїхали 48 боксерів збірної України Ю-18. За словами старшого тренера чернівчанина Олега Малованюка, головна мета щоденних тренувань – підготовка до майбутніх престижних для спортсменів змагань. Удосконалення тактика технічної майстерності перед турніром пам'яті космонавта Поповича в Білій Церкві. Ну і також йде це один з етапів до підготовки до чемпіонату Європи. Тут мови прекрасні, ми проводили колись тут ще 2011 рік, 12-й рік ми проводили з юнаками. На зборах у Чернівецькій області неодноразово відпрацьовували прийоми та технічні елементи тепер уже зіркові боксери Василь Ломаченко та Олександр Усик. Саме це додає наснаги юним спортсменам, серед яких і переможці міжнародних турнірів. У нас є тут і Бондарчук Тарас, чемпіон Європи, призер чемпіонату, бронзовий призер чемпіонату світу, Матір, чемпіон Європи. Ну, є тут багато. Папакін, Ваня, він зараз в другій групі 75 кілограм, дворазовий чемпіон Європи, кращий боксер чемпіонату Європи 2015 року. За словами дворазового чемпіона Європи Івана Папакіна, саме тренувальні збори закладають фундамент майбутніх спортивних звершень. Дають фізпідготовку, технічну підготовку, так же саме, ну, морально настраюся, ізучаєш суперників своїх, тому що на соревнованнях ти по-любому будеш ними боксувати. І хоча буковинців серед збірників цього віку немає, місцевих хлопців залучають до тренувань з найсильнішими боксерами країни задля набуття безцінного досвіду. Наші чернівецькі боксери мають можливість теж в них участвувати, ну і повищати своє майстерство, кваліфікацію. І з наших ребят мають можливість боксери з Баян під'їжджають здесь недалеко, а також зборники. За словами Володимира Загурського, представник буковинського боксу нещодавно здобув міжнародне визнання. Наш суддя отримав підтвердження від сертифікат АІБА, присвоєння йому двох зірок суддейства, які дають йому право судити міжнародні турніри, а також юніорські чемпіонати Європи і світу. Тобто таких суддів в Україні не так уж і багато. Водночас новоспечений суддя міжнародної категорії Павло Василенчук переконує, на цьому його амбіції в кар'єрі арбітра не вичерпуються. Як варіант сходинка до третьої зірки Олімпійські ігри, дасть Бог, будемо надіятися. Іван Сірецький, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.